В умовах поширення коронавірусу у світі люди гуртуються, в Україні також гуртуються, зокрема і житомиряни. Допомагають один одному, допомагають чим можуть. І сьогодні ми поговоримо про соціальне таксі для медиків. Житомирянин Олексій Проноза із власною автівкою допомагає медикам діставатися на роботу та з роботи. Вітаю. Вітаю, Олексій, Наталія. Власне, чому виникла така ідея і яка наразі популяризація ось цього, чи популярне на сьогодні таксі? Вітаю. Ну, перш за все, хочу подякувати за запрошення. А щиро радий, що сьогодні такий незалежний суспільний мовник працює, не дивитись ні на що. І хочу відповісти, в принципі, на ваше запитання, пані Наталія. Справа в тому, що сьогодні медики стали тим же фронтом, який потрібно підтримувати. Пам'ятаємо, як спочатку Революції Гідності, захоплення української території російськими найманцями, українці об'єднувалися, допомагали саме атошникам, добровольцям і на Майдані в тому числі. І сьогодні теж, враховуючи таку пандемію, враховуючи те, що в Житомирі, в області, взагалі в Україні є серйозні перебої, є проблеми з транспортом, медики – це саме той сьогодні фронт, який ми повинні підсилювати, яким ми маємо забезпечити нормальні комфортні умови праці вже як громадяни. Тому що логічно допомогти їм саме в цей час обладнанням, масками, ще чимось не кожен може. А дивлячись, сидячи, в принципі, вдома, я теж наразі знаходжусь на самоізоляції, я не бачу проблеми, коли в мене є власний транспортний засіб, допомогти сьогодні медикам дістатися на роботу. З мого боку, це така маленька справа, але я вважаю, що вона може комусь справді врятувати життя, як не зараз, то пізніше. І хочу сказати, що не лише я один таким займаюсь. Ідея виникла, десь побачив у Фейсбуці, просто на сторінці новин пролітало. І вирішив написати такий от постик. В тому числі я прописав те, що в зв'язку з тим, що теж сиджу без роботи, вдома, на самоізоляції, бак потрібно чимось заправляти, мене можна просто набирати, як таксі, так би мовити. Хоча я не таксист. І в тому числі скажу, що інколи люди просто набирають, бачили, ми хочемо викликати саме вас, щоб вам було за що доставити медика. Питання щодо медиків. За скільки вже часу діє ось така програма «Соціальне таксі» від вас? Скільки періоду? Я думаю, розпочалося? Орієнтовно більше тижня, ну максимум до 10 днів я опублікував таку інформацію, так, що можу підвести і медика на роботу, і можу підвести бажаючих, щоб було чим заправити авто. Ну і питання тоді наступне. Чи багато вже медиків скористалися такою послугою? І взагалі, як відбувається ось така комунікація? Чи вдячні вам медики за те, що вони на сьогодні мають можливість дістатися на роботу? Адже дійсно вони стоять сьогодні на передовій у боротьбі із вірусом. Ну, скажімо так, в перший же вечір, коли був опублікований даний запис, вже було кілька дзвінків. Ситуація виникла така, що людям потрібно не лише по місту Житомир, Житомирського району і в межах області, а логічно, коли мене просять виїхати в три ночі до Коростеня чи навіть до Києва завезти, тут я, на жаль, не можу, тому що ну, в тому, в принципі, ряд причин. Якщо тобто ви охоплюєте місто Житомир і Житомирський район, так? Так. Дивлячись на це, я також намагаюся підібрати час, коли і у мене якісь ще також є супутні справи, або скомунікувати з кількома лікарями. Тобто одного, наприклад, я нехай завезу на Корбутівку, села Сонячне, де я проживаю, чи з Оліївки. І з Корбутівки, щоб хоча б годинка-дві, я десь поп'ю каву цей час, можливо, з кимось зустрінусь, чи якісь справи вирішу, і щоб завезти також чи назад, чи в інший район. Тобто, що це не був такий одиночний просто виїзд за кілька десятків навіть кілометрів. Бувають випадки, що дзвонять, просять з Новограда в Житомир. Ну, я поясню, що я живу в селі Сонячне під Житомиром. Ви можете уявити собі, яка це дистанція. Це як до Києва. Тобто, ну, це фізично неможливо. Я таким людям, звісно, що в телефонному режимі раджу теж пошукати. Взагалі є такий проєкт «Крила Житомира» і в Фейсбуці, в Телеграмі, де можна писати. Водій пише, як він виїжджає, коли він виїжджає, скільки людей він може конкретно підібрати. Конкретно можна прослідковувати шлях такий, автошлях того чи іншого водія, і таким чином приєднуватися, так? Да. Наступне. Але все-таки, я так розумію, в Житомирі популярна така послуга, в Житомирі просить. Можу більше розкрити тему, бо це було ваше вже друге запитання, скажімо так. Справа в тому, що моїми особисто послугами скористалось близько, можливо, 10 медиків. Разів 5 чи 6 я виїжджав. Тобто я це не записував, не ради піару навіть нічого не виставляв.
у Фейсбук ту справу допомогти. Були випадки, так справді, з Сонячина, Корбутівку я доставляв в амбулаторію номер 11, в обласну лікарню доставляв. Цікаво, що один із медиків мене навіть віддячив масками, яких сьогодні в Житомирі, ну взагалі в Україні просто аншлаг, їх дуже не вистачає. Подарував мені 10 масочок, наразі їх вже всі роздав. Кого я підбираю, чи як таксист в лапках, без масочки я не беру. І так само медиків буває, що у когось немає, тобто я їх вже навіть всі роздав. Хтось кавою віддячить, в тому числі буває. Хтось вважає, що так має бути, щоб я просто завіз і подякував гарним словом. Ну, це теж нормально. Це теж нормально і це правильно, враховуючи так сьогоднішні умови. Ну, а взагалі, чи відбувається якось потім дезінфекція автомобіля після того, як ви підвозите людей? Тому що це питання також сьогодні важливе. Так, обов'язково. Закупив певні засоби дезінфікуючі, зробив антисептиків. На основі десь 70%, навіть в мене йде спирту, якщо не 80%. Протираю всі дверки обов'язково, пропшикую, ганчірочкою теж протираю. Тобто, де, можливо, людина взагалі торкалася. І ззовні, і всередині. Ну, логічно, я не можу дезінфікувати все авто. Там, де людина торкалася, яку я підвозив. Також я провітрю салон десь, ну, поки стою, хвилин 10, 20, 30, можливо. Обов'язково це роблю. Ну, так дезінфікую. З середи, з 25 березня, в Україні вирішили ввести в Україні надзвичайну ситуацію. І у зв'язку із цим я почала помічати на дорогах, що водії також вже мусять бути в масках, не лише пасажири, але й водії. Ви також в масці їздите, коли так, вчора було, людей? Вчора було прийнято рішення. На жаль, поки бачили лише скріншот, документ не вивчав, чи обласною, чи міською радою. Та насправді навіть зараз це порушення, якщо я їду в авто. Навіть сам я повинен їхати в масці. Так, чому я не розумію, але я це питання більш детальніше вивчу. В масці їжу регулярно, і навіть мої родичі, чи моя дівчина, чи інші люди, яких я підвожу, обов'язково в масках. Тобто я собі цього не дозволяю, щоб були без маски. Олексію, ну, соціальне таксі – це дуже такий гарний крок. Як ви вважаєте, а як би ще могли українці, житомиряни згуртуватися для того, щоб один одному допомагати? Зараз з'явилися різні от рахунки в інтернеті, що, можливо, збираються кошти на апарати штучної вентиляції легенів. Чи варто всім, скажімо так, довіряти? Чи от де було б краще інформацію шукати? Як, на вашу думку, можна було б ще допомагати, щоб подолати ось цю пандемію? Ну, скажімо так, тут я маю власну точку зору, яка, можливо, багатьом людям може навіть не сподобатися. Та добре, що вона є. Обов'язково потрібно перевіряти інформацію, кому і на що ви скидаєте, тому що під кожну таку проблему, ситуацію, навіть і саме незвичайний стан сьогоднішньої пандемії з коронавірусом в Україні, знаходяться такі хитрі мальчики-дівчатки, які на цьому досить гарно можуть наживатися. Ми сьогодні вже можемо бачити, як грабують будинки під прикриттям допомоги пенсіонерам. Так. В тому числі заходять в під виглядом дезінфекторів, в повній амуніції, і люди, логічно, що їм навіть дякують, а по факту ці люди просто скривають квартири. Тобто, ну, такі ситуації є, в Житомирі в тому числі вже. І обов'язково потрібно перевіряти, куди ви скидаєте гроші. Чи навіть якщо це збирає фізична особа, наприклад, якби я виклав таку інформацію на мою особисту картку, щоб люди скидали гроші, таких я теж бачу в Фейсбуці, як мінімум потрібно просити звіт регулярний, похвилинний, погодинний, тобто, ну, робити якісь скріншоти, скільки коштів ця людина отримала, від кого. І конкретно за кожну копійку відзвітуватися теж публічно. Просто збирати кошти, я вважаю, на цьому реально можуть наживатися. Тому я закликаю громадян не вестись на такі речі, а перевіряти. Допомагати, звісно, потрібно, але більш перевіреним джерелам і, знову ж, під чіткий звіт. І сьогодні маємо таку ситуацію, що держава, на мою думку, в тому числі, так хоче боротися з коронавірусом, як медведь бороться, скажімо так. Ми бачимо сьогодні, шалені суми виділяються на те, що дезінфікувати місто, транспорт, видаються спеціальні квиточки медикам, які дають змогу безкоштовно проїзду в транспорті. Та знову ж ті квиточки видаються в кількості 3 штучки на певний колектив, а інколи 5 в одні руки на місяць. Тобто допомоги як такої теж не дуже бачимо в даній ситуації. Закуповується обладнання штучної вентиляції легень, але в тому числі, знову ж, український народ
які під час початку бойових дій на Сході, чомусь за власний кошт скидається і все це робить. Сьогодні взагалі-то кошти мають максимально спрямуватися на підняття медичної сфери, тому що без неї ми не виживемо. А чому люди знову за власний кошт це все роблять? Де держава, яка виділяє такі кошти? Де це все обладнання? Де ті маски, які сьогодні кажуть, що є всюди? Я цього не розумію, чесно кажучи, як свідомим громадянам. Я підтверджую, що масок дійсно немає. Я, наприклад, також обходила багато різних аптек міста Житомира. І, на жаль, ніде ані спирту не можна знайти, ані дезінфікуючих засобів, ані масок. І, між іншим, у нас наші колеги із Суспільного телебачення з інших регіонів прислали нам такий невеличкий відеосюжет, де розповідається про те, що як зробити антисептик своїми руками. Так от, там потрібен спирт, щоб зробити антисептик. Я навмисно цей сюжет не беру і не показую людям. Тому що коли я бачу ось такі подібні сюжети, де чи то в інтернеті, чи то на телебаченні, і коли кажуть, що для того, щоб зробити антисептик своїми руками, треба спирт, а вибачте, спирту ніде немає. Ми достаємо тоді самогонні апарати, хоча це знову ж адмінвідповідальність, але в такій ситуації інакше неможливо, я так думаю. Можливо. Ну що ж, ось така у нас розмова. Олексій Проноза, волонтер, людина, яка за допомогою власної автівки допомагає медикам діставатися на роботу в місті Житомирі, а також в Житомирському районі. Дійсно, дякую вам за вашу роботу. Дякую і вам. Дійсно, ми можемо згуртуватися і робити один для одного більше. Ми можемо